Доброго дня, друзі! Мене звати Артур, я персональний тренер тренажерного клубу StarFit. І сьогодні вам хочу продемонструвати тренування ніг своїм другом Петром. Ви це побачите. Поїхали! Перед основною роботою ми обов'язково розгинаємо ноги, тобто на тренажері розгинання. Ось, продемонструємо тепер. Підготовленими до тренування. І це важливо вправо, дуже важливо вправо перед тренуванням, основним тренуванням. Після розгинань починається безпосередньо присідання. Вправа досить складна. Ми будемо виконувати 4 підходи, 4-5. Безпосередньо вона тримайте спину рівно, ноги на ширині плечей, носки розвернені. Коли ми присідаємо, максимально виводимо коліна в сторону. Ми сьогодні будемо використовувати середню постановку ніг, носочки по діагоналі. Обов'язково ще знати, таз має бути притиснутий до нижньої сидушки. Тобто ми притискуємо руками. Ось. Це важливо, щоб ми не травмувалися. При розгинанні платформи ми коліна не виключаємо. Ось.